середа, 11 березня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Розпочинаємо з таких тем. Попередити епідемію. Крок номер один – це запровадження карантину. В Україні рішенням Кабміну запроваджують загальнонаціональний карантин. Умовний хворий. Начало коронавірусу, воно звичайно нічим не відрізняється від звичайної вірусної інфекції. В Кривому Розі провели навчання для медиків, організоване міським штабом з протидії коронавірусу. Новий керівник. Я зроблю все для того, щоб населення Кривого Рогу почувалося спокійно. Артем Проценко очолив Криворізьку місцеву прокуратуру номер 3. Сьогодні в Україні оголошено загальнонаціональний карантин. На позачерговому засіданні Кабміну прийнято рішення тимчасово закрити навчальні заклади та заборонити масові зібрання людей кількістю більше 200 осіб. Щоправда, офіційного розпорядження ні обласна державна адміністрація, ні Криворізька мерія досі не отримали. Оперативний штаб створений розпорядженням мера міста в очікуванні документу. Про остаточне рішення буде повідомлено пізніше. Олена Мухіна тим часом вивчала інформацію урядового порталу, слухала заяви прем'єра і думки криворіжців. Сьогодні на позачерговому засіданні уряд затвердив низку заходів, які мають убезпечити українців від загрози епідемії коронавірусної інфекції. Одне з головних рішень – припинення занять в навчальних закладах протягом наступних 3 тижнів. Ряд заходів, які вжиті і вчора за результатами комісії ТПІНС, і сьогоднішнє рішення уряду, вони передбачають наступні кроки. Крок номер один – це запровадження карантину з завтрашнього дня в дитячих, середніх і вищих навчальних закладах. Тобто діти в школу, університети, в садочки завтрашнього дня ходити не мають. Повідомлення про початок вимушених канікул криворіжці сприймають з розумінням. Утім, є й такі, хто вважає це перебільшенням. Я вважаю, що потрібно предостереження. Потому что оно все равно сюда дойдет. Хоть говорят, надо говорить, не дойдет, и лучше не дошло бы. Но... Для вот детей желательно, чтобы в школу ходили, но если нужно, так нужно, чтобы не было эпидемии. Лучше на всякий случай посидеть дома детям. Ну да, может быть, это и лучше. Закрыть все школы, запретить эти все заходы, потому что... Ну... Серьезная проблема, если не надо бороться. Наверное, там как-то какие-то меры надо принимать. Может, не то, что закрывать, но чаще руки мыть, там, я не знаю, может, намордники какие-то. Ну так, а совсем, чтобы закрывать, ну, я думаю, нет. Серед обмежувальних протиепідемічних заходів, затверджених урядом, закриття повітряного сполучення з рядом країн. Зокрема, повідомляють про Італію. Віднині працюватиме лише чверть від загальної кількості контрольно-пропускних пунктів. На них обладнані місця для карантину. Концерти, змагання, фестивалі планують також тимчасово заборонити. Кабінетом міністрів України вирішено ввести обмеження на проведення масових заходів, у яких запланована участь 200 та більше осіб. Але це не стосується заходів державної необхідності. Проведення спортивних заходів можливе з дозволу міжнародних організацій, без глядачів. Кількість інфікованих коронавірусом в усьому світі сягнула майже 119 тисяч осіб. В Україні офіційно зареєстровано лише один випадок інфікування. Однак, за даними Мінздраву, повідомлення про підозру на захворювання надходять щодня. Впродовж вчорашнього дня сумарно було 5 повідомлень нових підозр на COVID-19, і з тих 5 повідомлень 2 зразки вже надійшли в вірусологічну лабораторію і по них проводяться дослідження. Всього ми вже розглянули за цей період 43 повідомлення підозри на COVID-19. Всі ці підозри працюють відповідно до алгоритму Міністерства охорони здоров'я. Ці люди були ізольовані, за всіма контактними встановлено медико-санітарне спостереження. Сьогодні уряд прийняв рішення про виділення 100 мільйонів гривень на закупівлю засобів індивідуального захисту, медичних масок та засобів дезінфекції. Експорт товарів протиепідемічного призначення заборонений до 1 червня. Олена Мухіна, Євген Клусовський, Владислав Талалай. Цей день. І як сьогодні стало відомо, Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила коронавірус пандемією з огляду на стрімке розповсюдження COVID-19 у світі. Міський оперативний штаб запобігання поширенню коронавірусу сьогодні провів тренінг за участі сімейних лікарів, медиків міської станції швидкої допомоги та інфекційної лікарні. Алгоритм взаємодії відпрацьовували щодо умовного хворого на коронавірус, який потребував невідкладної допомоги. Як це відбувалося, бачив Іван Проводов.
За легендою, Євген Ігнатів повернувся з Італії. За кількістю зареєстрованих випадків захворювань на коронавірус – це друга країна в світі. Не здужав, немає декларації із сімейним лікарем, по допомогу звернувся у четверту амбулаторію ЦПМСД номер 5. Жалоби на повишену температуру тіла, кашель, насморк, недомагання. Наразі для таких ймовірних пацієнтів в усіх амбулаторіях міста створено окремі кабінети. Прийом ведуть спеціально підготовлені фахівці. Додатковим фінансуванням з міського бюджету медики забезпечені усім необхідним обладнанням та засобами захисту, які необхідні для контакту з хворими. Таких пацієнтів приймають без запису та без черги. Начало коронавируса, оно обычно нічим не отличається від обычной вірусної інфекції. Саме головне тут правильно собрать анамнез. Если подтверждается то, что пациент приехал из какой-то неблагополучной эпидемической зоны, тогда по тяжести состояния мы предлагаем госпитализацию. На сьогодні така госпітальна база у Кривому Розі – інфекційна лікарня номер 1. Хворих з підозрою на інфекційне захворювання приймають у спеціальних боксах, де вони проходитимуть обстеження, а за необхідності і лікування. Це спеціальний набір для забору носоглоточного мазочка. Це пробірочки з реактивом, який потім туди занурюється сама паличка, яку ми забрали мазочок. Є тест-смужка, яка занурюється у пробірочку з реактивом. На протязі 15 хвилин ми чекаємо результат. В залежності від результату набиратимуться вірусологічні маски, які відправлятимуться до вірусологічної лабораторії. В залежності від його результату ми вже розуміємо, якщо він негативний, ми можемо предполагати, що є у пацієнта коронавірус. Закупили нові очки, нові шлеми, протиепідемічні костюми з необхідною кількістю для того, щоб працювати з такими пацієнтами і мінімізувати інфікування серед працівників. В машині швидкої, що доставила нашого умовного хворого до лікарні, проводиться дезінфекція. У заході задіяні всі оперативні підрозділи, включаючи правоохоронців. Усі алгоритми взаємодії міських служб реагування мають бути відпрацьовані. До медиків та управління охорони здоров'я окремі завдання. Завтра до 12 часов подати управління графік проведення ваших тренувань в кожному амбулаторії, кожного центру, зі станції скорої медичної допомоги. Тобто те, що ми сьогодні зробили в одній амбулаторії, ви, будь ласка, директора, в кожній амбулаторії для себе внутрі центру проведіть такий тренінг. Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день. Коронавірус вніс корективи в комерційну складову діяльності Криворізького аеропорту. Днями одна з великих лоукост-компаній перенесла на невизначений термін візит до нашого міста. Планувалося провести перемовини та інспектувати злітну смугу, аби з'ясувати, чи готовий наш аеропорт приймати аеробуси 320. У перспективі це давало зелене світло для співробітництва з компанією та додаткові рейси. Зараз обидві сторони зупинилися на вивченні технічної документації. Тим часом мер міста поставив завдання керівництву аеропорту створити належні умови для прийому пасажирів та їх перевірки на COVID-19 безпосередньо в приміщенні аеровокзалу. У нас є совместно розроблений план з таможні. У них є температура, змірення температури на расстояние, эти приборы, термометры, это самые датчики. И совместно с ними также были проведены совещания с нашей бывшей санэпидемслужбой, это самое, где я им выделил комнату, если такая ситуация произойдет. Ну и все остальное там по плану отработанному, что касается, если такое и произойдет, что к нам прилетит это самые такие пассажиры, то есть совместно с городом мы можем эту ситуацию обеспечить. У Криворізькій місцевій прокуратурі номер 3 – новий керівник. За 9 років професійної діяльності Артем Проценко працював у сфері протидії адміністративній корупції, сфері земельних відносин та захисту інтересів громадян і держави. Наразі новий керівник знайомиться з актуальними судовими справами. Артем Проценко запевняє, має намір максимально ефективно використати свій досвід на новій посаді. Мене запевнили, що на території підпорядкованої юрисдикції Криворізької місцевої прокуратури номер 3 на теперішній час не функціонують гральні заклади, нелегальні автогазозаправочні станції та пункти нелегальні пункти приймання металобрухту. Тому першим завданням, одним із завдань, буде перевірка вказаних фактів. Я вас запевнюю, що поки я буду працювати на вказаній посаді, я зроблю все для того, щоб населення Кривого Рогу почувалося спокійно. Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Інструменти локальної демократії.
щоб більша кількість людей мали можливість просувати свої ідеї. У місті розпочався дводенний тренінг за участі спікерів Офісу Ради Європи. Весняний благоустрій. Великий обсяг робіт, і ми розпочали його набагато раніше, ніж планували. В Кривому Розі стартував сезон ремонту доріг. Весна на сцені. Дуже любимо і цю атмосферу, і наших глядачів. Журі фестивалю «Весна Рудани» переглянули номери творчих колективів «Інгульця». Шлях до справедливості може тривати роками. Так у мережі відреагувала на новину останніх днів спільнота афганців. Мова про рішення Конституційного суду, який врешті-решт підтримав вимоги криворізьких нардепів-опозиціонерів кількарічної давнини. За рішенням суду скасовані ще у 2015 році пільги для ветеранів війни, учасників бойових дій та їхніх родин відновлені. Нагадаємо, обмеження пільг окремою постановою затвердив тодішній Кабмін. Нині Конституційний суд дійшов висновку – держава не може в односторонньому порядку відмовитись від захисту тих, хто вже виконав свій обов'язок. Урядова постанова визнана такою, що суперечить основному закону. Рішення є обов'язковим і не підлягає скасуванню. Що це значить на практиці? У коментарі одного з ініціаторів вимоги – Костянтина Павлова. Конституционный суд принял, на мой взгляд, объективное и правильное решение и стал на сторону людей. Это уже не первая наша победа в Конституционном суде. Ранее мы отстояли и защитили интересы участников ликвидации Чернобыльской аварии. Моя принципиальная позиция – это последовательное отстаивание интересов и участников Великой Отечественной войны, и воинов-интернационалистов, и чернобыльцев. Но самое главное, чтобы при этом народные депутаты Украины и Министерство финансов при формировании бюджета государства учитывало и планировало эти расходы в главный финансовый документ страны. Інструменти локальної демократії. Як громада може впливати на розвиток міста? Дводенний тренінг з такою назвою розпочався сьогодні в стінах Донецького юридичного інституту. В рамках тренінгу спікери від Офісу Ради Європи надають свої рекомендації щодо залучення містян у соціальне та політичне життя. Детальніше в наступному сюжеті. Інструменти локальної демократії – тренінг для тих, хто шукає способів впливати на життя громади та змінювати його. Захід не тільки для криворіжців, але й для тих, хто з початку конфлікту на сході країни став внутрішньо переміщеним і оселився у Кривому Розі. Два дні учасники тренінгу, а це активна молодь міста, дізнаватимуться, які існують важелі впливу при прийнятті рішень на місцевому рівні. Спікери тренінгу – гості з Києва. Роблять акценти на ініціативах на міських конкурсах та електронних сервісах. До себе ми запросили громадський холдинг «Група впливу» в рамках проєкту «Місцева адвокація для ВПО» від Офісу Ради Європи, для того, щоб вони нам провели тренінг «Інструменти локальної демократії для молоді». Серед слухачів переважно активна молодь, адже саме вони зазвичай найактивніші громадяни. Утім, як зазначалось на тренінгу, багато молодих людей зараз обирають життя за кордоном, бо не мають мотивації просувати свої проєкти в Україні. Як залучити молодь до участі у міському врядуванні? Про це йшлося в теоретичній частині тренінгу. Ми будемо намагатися проаналізувати ті інструменти локальної демократії, котрі є в Кривому Розі, і хочемо надати рекомендації для органів влади по поліпшенню того, що хотілося б бачити, для того, щоб більша кількість людей мали можливість просувати свої ідеї і бути долученим до прийняття рішень на місцевому рівні. Це стосується як і електронних петицій, бюджету участі у вас, це громадський бюджет. Це не перший проєкт Офісу Ради Європи, до якого долучились криворіжці. До цього були форуми в Києві, Харкові, Дніпрі. Сьогоднішній тренінг – це можливість обміну досвідом по роботі з внутрішньо переміщеними особами та сприянню реалізації їхніх прав. Це не сиюминутний такий момент, не сиюминутна акція якась. Це одна із звеньев цепочки нашого співпраці з ведучими європейськими інституціями. І ми сподіваємося, що вот такой обмен опытом даст позитивный вклад в дальнейшее улучшение и комфортность пребывания ВПО в нашем городе. Нині в нашому місті зареєстровано близько 17 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тож Кривий Ріг в числі тих міст України, які ініціюють прийняття закону про надання права голосу цим громадянам на місцевому рівні. Адже більшість ВПО за час конфлікту на Донбасі вже стали справжніми криворіжцями. Олена Мухіна, Іван Баранов. Цей день.
Сухий і теплий березень, тож за погодними умовами саме час для весняних дорожніх робіт. У місті на цей час заплановано декілька ключових об'єктів реконструкції. Це ділянка проспекту 200-річчя Кривого Рогу від Кафедрального собору до зупинки Спаська, а також завершення будівництва нової дороги між мікрорайонами Сонячний і Спаський. Днями у місті стартували роботи з ремонту внутрішньоквартальних доріг та вулиць приватного сектора. Тему продовжить Валерій Кожухар. Це приватний сектор на Модрі. Сьогодні тут фахівці ВЕС та Шляхбуду розпочали підготовчі роботи до асфальтування вулиць. В настоящее время предприятие и участок центрально-городского района производят подготовительные работы для устройства асфальтобетонного покрытия по улице Багуна с пересечения улицы Блока. Работает в настоящее время автогрейдер, погрузчик, вывозим мусор, будем завозить сюда подсыпочный материал. Асфальтування вулиць приватного сектору ведуть за заявками мешканців. Одночасно стартували роботи з відновлення внутрішньоквартальних доріг. Ми производимо роботи в Долгинцевському районі Петра Дорошенка, металургічний район – це Гагаріна, Єсеніна, Героєва ТО, Покровський район – це перемички від вулиці Фабричної до об'їзної, Тернавський район, вулиця Божедаровська, Ковельська. В цьому році основний акцент по ремонту доріг, звичайно, зроблений на ремонт внутрішньоквартальних доріг, тротуарів та ремонт доріг приватного сектору. У місті розпочато і капітальний ремонт центральних автошляхів. Основні роботи ведуться у Саксаганському районі. Проспект 200 років Кривого Рогу, а також будівництво нової дороги від мікрорайону Сонячний, поєднуючи мікрорайон Спаський. Ці роботи тривають в плановому режимі, і ми плануємо їх завершити фактично у серпні цього року. Тому в цьому році по ремонту доріг достатньо великий обсяг робіт, і ми розпочали його набагато раніше, ніж планували. Ще одне завдання для дорожників – ремонт тротуарів, передусім уздовж доріг, де ведеться капітальний ремонт полотна. Валерій Кожухар, Костянтин Сологуб, «Цей день». Собача доля – продовження теми. Як ми вже повідомляли, вчора на мікрорайоні Сонячний знайшли трупи собак. Це далеко не перший випадок жорстокого поводження з тваринами у місті за цей рік. Нещодавно собак потроїли на Східному. Чотирьох псів тоді вдалося врятувати завдяки небайдужим людям. Проте загальна тенденція насторожує, кажуть зоозахисники. А юристи нагадують – закон в Україні захищає тварин. Захист чи жорстокість? Суперечливе питання. Вчора на мікрорайоні Сонячний біля звалища місцеві знайшли трупи собак. Неподалік біля гаражі виявили ще декількох мертвих цуценят. Достеменно невідомо, що стало причиною їх смерті. Місцеві ж припускають, що собак отруїли. Хто і як розправився з тваринами, наразі з'ясовує поліція. Зоофахівці ж впевнені, вбивати тварину не тільки проти закону, а й проти людської моралі. Люди, на жаль, не розуміють, що жорстокість з їх боку породжує жорстокість з боку тварин. Тварини ніколи не нападають без якоїсь причини. Частіше за все їх провокують на напад. Якщо ж в районі є нечіповані собаки, працівники міського центру поводження з тваринами радять звертатися за допомогою до спеціалістів. Співробітники центру відловлюють, стерилізують та вакцинують тварин від сказу. На протязі 2019 року нашим підприємством було відловлено 1742 тварини, стерилізовано 1602 тварини. На сьогоднішній день, у 2020 році, відловлено 294 тварини, стерилізовано 286 тварин. У закладі собак обстежують, лікують, а головне – шукають для них нових господарів. Але і ті тварини, що зараз перебувають на вулиці, теж потребують уваги. На жаль, люди не розуміють, що тварини частіше за все оберігають якесь своє місце існування. Я би порадила насамперед годувати тварин, безпритульних тварин, але бажано не біля шкіл, дитячих закладів, не у парках. Ставлення криворіжців до братів наших менших – різне. Думки єдині в одному – вбивати тварин – не вихід. А якщо вкусила дитина, дитина заболів і умер дитина, кому проще – собаки чи дитина? Кого жаль більше? Ви розумієте, травити неправильно, ну, повинно государство займатися. Я вважаю, що це неправильно, тому що собаки – це теж животні. Вдома теж є питомник, який офіційно оформлений, і ми
очень хорошо относимся к собакам. Там, конечно, породистые только собаки. Но если к нам прибивается какая-то дворняжка, мы стараемся ее пристроить куда-то. Вообще это варварство, считаю. Просто-напросто. У нас самих всю жизнь мы с собаками дома. Я просто считаю это средний век, честное слово. Наши братья меньше, и я считаю, что нужно к ним относиться равноценно, как и к людям. Я бы никак их не травила. Я бы их отнесла в приют максимум. Как мінімум, хоча б їх покормили. В Україні закон захищає тварин. Якщо вина кривдника буде доведена, відповідальність за жорстоке поводження над тваринами не уникнути. Кримінальна відповідальність за жорстоке поводження з тваринами передбачена статтею 299 Кримінального кодексу України. Оскільки я розумію, мова йде про те, що відбулося дії, які спричинили за собою загибель декількох тварин, то відповідно до частини 3 статті 299 Кримінального кодексу України ці діяння караються позбавленням волі на срок від 5 до 8 років. Олександр Карамушка, Владислав Талалай, Роман Кравченко. Цей день. Журі фестивалю народної творчості «Весна Рудани» учора переглядало номери художніх колективів «Інгульця». Дорослі і діти представили вокальні, музичні, танцювальні номери. У фоє місцевого палацу культури розгорнулась виставка творчих робіт. Вікторія Добровольська про таланти найпівденнішого житломасиву Кривого Рогу. Майже 1000 учасників творчих колективів, закладів культури та освіти віком від 6 до 45 років представили на розсуд мистецької ради конкурсу виступи у різних жанрах. Переважало вокальне мистецтво. Кожен рік приймаємо участь, дуже любимо і цю атмосферу, і наших глядачів. Це наше життя, і ми цим живемо. Тому нам дуже подобається цей фестиваль. Українську народну пісню «Ой, де йшли хлопці з ярмарку» та сучасну пісню «Ми Україна». Це гарна можливість отримати позитив та емоції. Хореографічне мистецтво було представлене народним колективом бального танцю «Ритм», який презентував цілих 3 номери. Вразили журі зразковий театр пісні «Містер Норд» та виставка робіт образотворчого і декоративно-ужиткового мистецтва учнів музичної школи номер 7. А у фоє палацу культури «Інгулець» гостей свята зустрічав духовий оркестр цієї ж школи. Традиційно фаховою є мистецька рада конкурсу «Весна Рудани». Спеціалісти по всім напрямкам. Це і хореографія народна, і хореографія естрадна. Це і вокал естрадний, вокал академічний, вокал народний. Це і цирковий жанр, це і театральний жанр. Яскраві талановиті учасники – вірна прикмета «Весни Рудани». Часто побіждаємо, займаємо призові місця. Готовимся очень тщательно, представляем несколько номеров и часть от них отбирают. Для меня «Весна Рудани» в первую очередь это праздник, а уже потом конкурс. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день. Від джуніора до сеньора спільно з єврейською громадою міста у школі Ор-Авнер реалізували проєкт «Школа передових технологій майбутнього». Веб-програмування, графічний дизайн та робототехніка – таке розмаїття в IT-сфері нині доступне для школярів. Програма розрахована на учнів від 1 до 11 класів, що дозволить почати з азів та здобути високий рівень знань у цій сфері. Это будут два направления. Первое связано больше с IT-программированием, второе – это больше связано с графическим дизайном. Полностью оснащены все рабочие места графическими планшетами. То есть это вещи, которые позволяют максимально реализовать все возможности, скажем так, диджитал-дизайна. И второе направление – это веб-программирование. Мы сегодня практически в зале программы для обучения, как в институт для программистов, адаптировали это к детям. И хотим видеть, как будет реакция. И мы считаем, что действительно через 2-3 года этих мальчики будут обосновать, вот, можно сказать, будущий IT Украины. І це всі новини на сьогодні. У студії працювала Юлія Вітряк. Завжди онлайн наш сайт rudana.com.ua. До зустрічі завтра. Не втрачайте позитиву та бережіть себе.